Водить под градусом разрешается. Апелляционный суд Львовской области отменил штраф одиозной экс-чиновницы обладминистрации Полине Ли. То, что она села за руль пьяной, подтверждали и видеоактивистов, и алкотестер патрульных, но даже это не стало для суда доказательством. Почему, выясняла Галина Якушко. Алкатур по увеселительным заведениям Львова экс-начальница департамента международной технической помощи устроила в октябре прошлого года. Местные активисты заметили Полину Ли в одном из ресторанов вместе с коллегами. Все много выпивали, но это не помешало чиновнице сесть за руль и отправиться в ночной клуб. По городу нанеслась со скоростью 100 км в час, не останавливаясь на красные сигналы светофоров. Активисты вызвали патрульных. Проверку на драгере Ли смогла пройти с 20-й попытки. Явным и четким знаком алкоголя. Чітким запахом алкоголю спорожнений рот. Наш драгер працює, ви просто не продуваєте. 1,25 проміля – це стан алкогольного сп'яніння. Но ні відео поліцейських, ні показання драгера, ні навіть заключення медекспертизи не заставили судей отобрати у дівчини права і наложити штраф 10 тисяч гривень. Їх вердикт – производство по ділу закрити із-за відсутствия правонарушення. Ні наркотичного, ні алкогольного сп'яніння не було виявлено. І тому суд прийняв таке рішення. Таке рішення суда патрульних не удивляє. Говорять, в прошлом году тільки во Львові поймали 3 тисячі п'яних водителей, четверть із них збіжали наказання. Це люди, які, керуючи автомобілем в стані сп'яніння, вони адекватно не керують транспортного засобу, вони потенційні вбивці. Избежать наказания – дело простое. Чаще всего суды просто затягивают рассмотрение производства. Если ж протягом 3 месяцев суду не вдається розглянути дану справу, тоді не можна на особу накласти стягнення. Менш поширені є ще схеми, коли призначаються додаткові експертизи, коли особа оскаржує технічні, скажімо так, можливості драгера. Услуги судді, звісно ж, стоять денег. Закрити діло за вождення в нетрезвому виді обійдеться від 700 до 1500 доларів, говорять експерти. Як удалося збіжати наказання Поліні Лі, неізвісно. З журналістами вона спілкуватися відмовилась. Активисты же говорят, возможно, помогли связи. Девушка долгое время возглавляла аппарат Николаевского райсуда во Львовской области. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности телеканал Интер Львов.